Шановні учасники круглого столу, ми продовжуємо нашу роботу. Перепрошуємо за затримку, але мусили трошки провести ряд консультацій з міністром, оскільки проблема насправді є дуже глибокою. Зараз я у зв'язку з тим, що свою доповідь я не встиг зробити до обідньої перерви, доповім про ті окремі проблеми, пов'язані з існуванням виконання рішень в Україні. Лише одні з них, тому що насправді проблема є дуже глибока і дуже системна. Але перед тим, як перейти до конкретних аспектів, я би хотів звернути увагу на декілька фундаментальних речей. Перш за все, формування незалежної правової традиції на основі верховенства права є запорукою успіху будь-якої країни. Одним із стовпів демократичного суспільства, що покликаний захищати його цінності та й добробут, є правосуддя. Право на справедливий, безсторонній та неупереджений судовий розгляд на сьогодні є безумовною цінністю. Захист демократії, прав людини, реалізація будь-якої реформи та існування держави в цілому перебувають у тісному взаємозв'язку із забезпеченістю права на правосуддя та доступу до нього. Право на доступ до правосуддя займає особливе місце у практиці Європейського суду з прав людини, що звертає особливу увагу на елемент обов'язковості виконання судових рішень. Адже який тоді сенс в існуванні судової гілки влади? Власне кажучи, на це у своїй доповіді і звертала увагу пані Женєв'є Майер. І дана позиція Європейського суду висловлюється не лише критично щодо України, а щодо і інших країн, наприклад, у справах Гросбі проти Греції, Мобіляри проти Італії. Європейський суд з прав людини неодноразово висловлював думку в контексті тлумачення статті 6 конвенції, що без ефективної системи виконання судових рішень, судова система існування її просто позбавлено будь-якого сенсу. Нинішній стан справ у сфері виконання судових рішень є свідченням ігнорації застережень батька Конституції США Джеймса Медісона, що у записках федераліста наголошував на такі слабкості судової гілки влади, як природню відсутність впливу на розпорядження бюджетом держави та залежність виконання її рішень від виконавчої гілки влади. З метою коригування державної політики у сфері юстиції парламент ухвалив нову редакцію Закону України про виконавче провадження та Закон України про органи та особи, які здійснюють примусове виконання судових рішень та рішень інших органів, частково зменшивши відповідну монополію держави. Дані закони були прийняті 2 червня 2016 року та вступили в силу 30 вересня 2016 року. Водночас позитивні зрушення на сьогодні дуже важко прослідкувати, враховуючи мізерну кількість приватних виконавців та небажання держави відмовлятися від вказаної монополії. На сьогоднішній день, по останніх цифрах, які є у мене, це є 69 приватних виконавців. В той же час, з тої практики, з якою ми знайомилися з країнами Європейського Союзу, які запроваджували змішану форму виконання судових рішень, така реформа досягала успіху, коли чисельність приватних виконавців досягала хоча б половини від чисельності державних виконавців. Однак, лише механістичне збільшення кількості приватних виконавців може мати лише опосередкований вплив на стан виконання рішень національних судів, оскільки державні виконавці мають значно ширші повноваження, ніж приватні. Для прикладу, лише вони мають право виконувати рішення проти держави та державних підприємств щодо майна державної чи комунальної власності, про вселення та виселення фізичних осіб. Незважаючи на такі дискусійні обмеження, на вказану реформу покладалися сподівання щодо зменшення надзвичайного навантаження на державних виконавців, що сприяло б належному виконанню судових рішень в цілому. Адже станом на сьогоднішній день розмір середнього навантаження на державного виконавця складає 150 виконавчих проваджень у місяць, що без належної мотивації і ряду інших чинників, звичайно, не є тим необхідним стимулом для запровадження достатньо ефективної системи виконання судових рішень. Але окрім надмірного навантаження існують і об'єктивні причини виникнення проблем із виконанням судових рішень, особливо проти держави та державних підприємств. Зазначений негативний ефект має системний характер,
і виражається в існуванні аж 8 законодавчих мораторіїв, що унеможливлюють виконання судових рішень. Власне, на існування мораторіїв на виконання судових рішень я і хочу зосередитися, оскільки, скільки би ми не критикували Міністерство юстиції і нерідко справедливо за ефективність виконання судових рішень, існують і об'єктивні передумови, які просто унеможливлюють виконання цілого ряду судових рішень, особливо в тому випадку, коли боржником по таких рішеннях є держава або відповідні державні підприємства. Власне кажучи, про це і згадував у своїй доповіді уповноважений з виконання рішень Європейського суду з прав людини пан Ліщина. Перший мораторій – це є… Так, я перепрошую. Перший мораторій – це є мораторій, пов'язаний з виконаннями рішень, пов'язаних з виконаннями державними підприємствами. Передумова виникнення такого мораторію є наступна. Відсутність правосуддя і належна якість роботи органів правопорядку спричинили перетворення процесу приватизації державного майна в його очевидне розкрадання. У 2001 році, вирішуючи не передумову виникнення вказаної ситуації, а наслідки, парламент ухвалив закон України про введення мораторію на примусову реалізацію майна, державного майна, що передбачає неможливість відчуження майна підприємств та господарських товариств, у статутних фондах яких частка держави складає не менше 25%. Дія даного мораторію не поширюється на примусову реалізацію майна для погашення боргу перед НАК «Нафтогазом» та його дочірніми компаніями, що постачали газ за ліцензію. Виняток – це об'єкти, що не підлягають приватизації, а також підприємства, перед якими у держави є борг з відшкодування різниці у тарифах на теплову енергію та послуги з опалення для населення. Дія мораторію не поширюється на ту частину майнових активів підприємства, що обліковуються як оборотні активи, а саме грошові кошти та їх еквіваленти, що не обмежені у використанні, а також інші активи, призначені для реалізації чи споживання протягом операційного циклу. Тобто, якщо державне підприємство заборгує іншому підприємству або підприємцю кошти за продукцію чи послугу, то навіть за наявності судового рішення про стягнення боргу, державний виконавець обмежений у заходах з його виконання, оскільки держава забороняє його виконувати за рахунок майна боржника. 10 червня 2003 року Конституційний суд України визнав даний мораторій конституційним, пославшись на наявність легітимної мети та тимчасовість його дії. Вказане рішення, очевидно, не враховувало вимоги стандартів верховенства права, адже кожен мораторій повинен супроводжуватися дієвим компенсаційним механізмом. Наступний мораторій. Окрім майнової, існує в Україні ще й галузева дискримінація, яка встановлена Законом України про забезпечення сталого функціонування підприємств паливно-енергетичного комплексу від 2005 року, котрий встановлює особливий порядок виконання судових рішень щодо підприємств, які внесені у відповідний реєстр. Внесення підприємства паливно-енергетичного комплексу до реєстру, який контролює Міністерство палива та енергетики, є підставою для повернення господарським судом без розгляду заяви про порушення справи про банкрутство. Підставою для внесення до реєстру є наявність таких ліцензій на момент виникнення заборгованості по таких критеріях: виробництво електричної енергії, передача електричної енергії магістральним та міждержавними електричними мережами, передача електричної мережі, передача електричної енергії місцевими локальними електричними мережами, постачання електричної енергії за регульованим тарифом, оптове постачання електричної енергії, транспортування природнього газу магістральними трубопроводами, транспортування природного і нафтового газу розподільними трубопроводами, транспортування нафтопроводів магістральними трубопроводами, постачання природнього газу за регульованим тарифом. Як бачимо, перелік підприємств, які підпадають під мораторій виконання відповідного порядку рішень лише у цій галузі, є доволі значний. На строк участі підприємства паливно-енергетичного комплексу у процедурі погашення заборгованості підлягають зупиненню виконавчі провадження та заходи примусового виконання рішень щодо цього підприємства і стягнення заборгованості, яка виникла до 1 січня 2013 року.
що підлягають виконанню в порядку, встановленому законом України про виконавче провадження, крім рішень про виплату заробітної плати, вихідної допомоги, інших виплат компенсації, що належать працівнику у зв'язку з трудовими відносинами, відшкодування майнової шкоди, завданої каліцтвом, іншими ушкодженнями здоров'я або смертю, стягнення аліментів та рішень про стягнення заборгованості і сплати внесків до фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування, яке виникло до 1 січня 2011 року, і заборгованості і сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до органів пенсійного фонду. Процедура погашення заборгованості підприємствами паливно-енергетичного комплексу діяла до 1 вересня 2015 року, однак надалі парламентом неодноразово продовжувалася. Крім державного підприємства, Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», що має стратегічне значення для енергетичної безпеки держави, для якого процедура погашення заборгованості діє до 1 січня 2016 року. На відсутність легітимної мети цього закону вказували фахівці Головного науково-експертного управління Верховної Ради України у зв'язку з порушенням прав кредиторів. Проте парламент, розглядаючи цей законопроект, проігнорував такі застереження Головного науково-експертного управління, і законопроект був ухвалений. Конституційний суд у своєму рішенні номер 18-РП/12 дещо скоригував вказану негативну політику держави, зазначивши, що вказаний мораторій не є абсолютним, зауваживши, що внесення юридичної особи незалежно від форми власності до реєстру підприємств паливно-енергетичного комплексу, які беруть участь у процедурі погашення, не є підставою для зупинення виконавчого провадження та заходів примусового виконання судових рішень щодо стягнення з неї заборгованості, яка не стосується неповних розрахунків за енергоносії. Однак у практиці насправді мають випадки місце, коли такі виконавчі провадження зупиняються і з інших підстав, аніж безпосередньо виникнення заборгованості по таких підставах. Наступний мораторій пов'язаний зі стрімкою девальвацією гривні, яку найбільше відчули особи, котрі отримали кредити в іноземній валюті та потрапили у зв'язку з цим у скрутне становище. З метою зменшення соціальної напруженості у 2014 році було ухвалено закон України про мораторій на стягнення громадян України, наданого як забезпечення кредитів в іноземній валюті. Згідно з положеннями цього закону, банк або інша фінансова установа позбавлялася можливості звернути стягнення на майно громадян, наданого в якості забезпечення кредиту в іноземній валюті, за наявності певних умов, а саме площа квартири будинку не повинна перевищувати 140 або 250 квадратних метрів, квартира або будинок повинно бути єдиним житлом, кредитне зобов'язання повинно бути виражене в іноземній валюті. Законом передбачено, що не може бути примусово стягнуте, відчуджено без згоди власника інше майно або майнові права, яке відповідно до законодавства або кредитного договору підлягає стягненню з позичальника, зазначеного в пункті 1 цього пункту, при недостатності коштів, одержаних стягувачем від реалізації переоцінки предмета застави або іпотеки, та кредитна установа не може уступити, продати, передати заборгованість або борг на користь іншої особи. Для того, щоб ми всі усвідомили, в тому числі наші партнери з Ради Європи, рівень глибини цієї проблеми, вчора ми проводили круглий стіл на предмет реформування інституту банкрутства, де брали участь Незалежна асоціація банків України, яка подала наступні цифри. Загальна сума заборгованості, тобто проблемної, перед банківськими установами країни складає 696 мільярдів гривень. З них 103 мільярди гривень – це заборгованості громадян по видачі, по виданих кредитах. Якщо брати у відносному значенні, 55% кредитів проблемних, які на сьогоднішній день знаходяться в роботі банківської системи, це, власне, кредити, видані фізичним особам. Тобто ми насправді говоримо про дуже серйозний пласт проблеми і про дуже значні обсяги заборгованості. Четвертий мораторій, введений законом України про посилення захисту майна редакції засобів масової інформації, видавництв, книгарень, підприємств, книгорозповсюдження, творчих спілок, передбачена заборона відчуження приміщень, в яких перебувають редакції таких засобів масової інформації, друкарень, видавництв, книгарень, підприємств книгорозповсюдження, засновниками яких є органи державної влади, місцевого самоврядування, об'єднання громадян, державні науково-дослідні установи, навчальні заклади, трудові колективи, а також творчі спілки.
окрім друкованих засобів масової інформації, заснованих органами державної влади, іншими державними органами та органами місцевого самоврядування. Сенс запровадження такого мораторію на той момент видавався в тому, що був певний тиск на пресу, і для того, щоб зберегти ті видання, які були, був введений такий мораторій. Частково зараз в Україні є тренд на роздержавлення, особливо коли ми говоримо про засоби масової інформації на рівні місцевого самоврядування. Однак сам мораторій як такий продовжує існувати до цього часу. П'ятий мораторій пов'язаний з агресією Росії, внаслідок якого був ухвалений закон України про внесення змін до деяких законів України щодо підприємств залізничного транспорту, майно яких розташовано на території проведення антитерористичної операції. Цим законом розділ 3 «Перехідні та прикінцеві положення» Закону України про особливості утворення публічного акціонерного товариства залізничного транспорту загального користування доповнено наступними двома пунктами. 5.1. До проведення відповідно до законодавства інвентаризації оцінки майна підприємств залізничного транспорту, що розміщене на території проведення антитерористичної операції, на якій органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, та затвердження передавального акта щодо цього майна товариству як правонаступнику прав і обов'язків зазначених підприємств, встановити мораторій на звернення стягнення на активи товариства за зобов'язаннями таких підприємств. 5.2. Мораторій на звернення стягнення на активи товариства, встановлений згідно з пунктом 5.1 цього розділу, втрачає чинність після проведення відповідно до законодавства інвентаризації і оцінки майна підприємств залізничного транспорту і до моменту завершення антитерористичної операції. Шостий мораторій. 3 березня було прийнято проєкт закону про внесення змін до деяких законів законодавчих актів України щодо стабілізації діяльності Державного акціонерного товариства «Чорноморнафтогаз» у зв'язку з тимчасовою окупацією території України. Зміст обмеження полягає в тому, що справа про банкрутство Державного акціонерного товариства «Чорноморнафтогаз» до 1 січня 2019 року не порушується. Провадження у справах про банкрутство Державного акціонерного товариства «Чорноморнафтогаз», порушені до 1 січня 2017 року, підлягають припиненню. Сьомий мораторій – особливий порядок звернення стягнення на майно, що перебуває у зоні відчуження, встановлений Законом України про правовий режим території, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, поза розумним сумнівом має легітимну мету. Але відсутність відповідного дієвого компенсаційного механізму мало наслідок ухвалення рішення Європейського суду з прав людини у справі Деркач проти України, де суд наголосив, що не отримав виправдань неможливості виділення коштів для забезпечення погашення заборгованості перед заявниками. Але в українському парламенту видалося замало існування 7 мораторіїв, і ми розпочали впевнений шлях до запровадження ще 8 мораторію, а саме минулого останнього пленарного тижня у першому читанні було прийнято законопроект, яким вводиться новий мораторій, а саме це є проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо заборони звернення стягнення та накладення арешту на кошти суб'єктів господарювання у сферах тепло, водопостачання та водовідведення, отриманих від міжнародних фінансових організацій на реалізацію інвестиційних проєктів заходів в Україні. Законом встановлюється обмеження, котре абсолютно ідентичне його назві, захищаючи лише кошти, що надійшли від міжнародних фінансових організацій. Передумовою його виникнення пов'язана із тим, що кошти міжнародних фінансових організацій, котрі спрямовані на реалізацію інвестиційних проєктів, підпадали під арешт у зв'язку із здійсненням виконавчих дій щодо вказаних підприємств, які в наших українських реаліях є дуже часто боржниками по великій кількості виконавчих проваджень. Хоча і вказане обмеження фрагментарним, але на фоні широкої обмежувальної політики держави негативно впливає на загальний фон виконання судових рішень. Отже, ми можемо прослідкувати, що зазначені мораторії спрямовані на подолання не причини їхнього виконання, а лише на їхні наслідки. Вказаний підхід поза розумним сумнівом є неефективним та шкідливим у вимірі стандартів належного урядування.
Адже передумовами мораторіїв є неякісне виконання своїх обов'язків посадовими особами, що пов'язане не лише з низькою кваліфікацією, а й з корумпованістю, котра проявляється у умисному доведенні державних підприємств до стану неможливості виконання своїх фінансових зобов'язань. Також не можна не згадати неналежну роботу органів правопорядку, котрі навіть у випадку доведення справи до суду дуже часто не можуть домогтися належного покарання таких осіб. Вже й не можна злічити випадків, коли міра покарання була значно меншою за завдану шкоду. Вказане питання щодо незалежності, неупередженості та професійності варто адресувати також і судовій гілці влади. Поміж іншим, необхідно зауважити, що серед вказаних передумов виникнення мораторію є і низький рівень фінансової грамотності громадян. Тому перед зняттям перелічених законодавчих обмежень необхідно здійснити глибокий та системний аудит, що дозволить усунути необхідність їх існування у зазначених нормативно-правових актах. Абсолютно очевидно, що, на превеликий жаль, український парламент не може підійти просто до автоматичного скасування таких мораторій, тому що в глобальному сенсі це може призвести до іншої або катастрофи комунального сектору, або фінансової катастрофи громадян. Для прикладу, якщо ми говоримо про підприємства комунального сектору, це підприємства, які забезпечують подачу тепла у містах для громадян. Уявіть собі, що на початку опалювального сезону такі підприємства не мають коштів закуповувати газ, вони не мають можливості згенерувати відповідні ресурси для обігріву осель у наших містах. І дуже легко уявити, що насправді в жодному місці в Україні ми не побачимо теплих батарей, тому що просто елементарно не буде кому здійснювати теплопостачання. Хоча справедливості ради треба відмітити, що там, де питаннями теплопостачання займаються не державні, не комунальні підприємства, а приватні, то у них чомусь таких проблем зазвичай не виникає. Ця проблема і кореспондує так само до питання, пов'язаного з забороною на звернення стягнення на майно державних підприємств. Тому що очевидно, що якщо б в Україні існувала достатньо ефективна, транспарентна система приватизації державного майна, то не виникало би потреби в застосуванні таких стримуючих механізмів по збереженню такого майна. Хоча, якщо говорити відверто до кінця, то це дозволяє лише дуже частково зберегти майно таких державних підприємств, тому що в кінцевому результаті, якщо вони не є мегастратегічними, вони все рівно припиняють свою роботу, залишаються зруйновані будівлі. І очевидно, що підходити до таких речей потрібно комплексно для того, щоб спочатку запроваджувати ефективну систему управління державним майном, ефективну чесну систему роздержавлення державного майна, ефективну систему управління того майна, яке повинно зберігатися в державній власності, визначення принципів, що такі об'єкти критичної інфраструктури, до яких повинно бути особливе відношення держави, і лише після того знімати такий мораторій, тому що в іншому випадку ми можемо отримати абсолютно непрогнозовані наслідки. З метою врегулювання питань виконання судових рішень щодо держави, парламентом прийнято було Закон України про гарантії держави щодо виконання судових рішень, котрий визначив відповідний порядок виконання судових рішень щодо держави, державних підприємств та юридичних осіб, примусова реалізація майна яких заборонена. Вказаний закон передбачає, що відповідне відшкодування здійснюється в обсягу коштів відповідної бюджетної програми та в межах відповідних призначень конкретного державного органу. В той же час вказаний компенсаторний механізм правничого характеру фактично втрачає свій сенс у вирі фінансового процесу, оскільки відповідно до державного бюджету на 2018 рік, про що вже заступнику міністра згадувалося, на ці заходи виділено лише 500 мільйонів гривень, коли у вказаному вимірі існують значно більші зобов'язання. Описані проблеми підтверджуються статистично, оскільки за 2017 рік відбулося виконання, якщо говорити про повне виконання, лише 3% судових рішень.
Що є надзвичайно тривожним фактором надзвичайно загрозливої ситуації розповсюдження свавілля в державі? Адже шляхом такої недбалої державної політики відбувається стимулювання громадян до використання неправових засобів захисту своїх прав, що є очевидною загрозою для цивілізованого і згуртованого суспільства. Насамкінець хочу зазначити, що не так давно в Україні було прийнято у новій редакції закон України про Конституційний суд, який запровадив новий спосіб захисту прав громадян – це конституційна скарга, яку громадянин України може подати до Конституційного суду після вичерпання усіх засобів національного захисту, судових захистів національного характеру, вимагаючи визнати той чи інший закон неконституційним. Поряд з тим, у змінах до Конституції в блоку правосуддя була введена на конституційному рівні норма, що держава гарантує виконання судових рішень. Якщо ми проведемо системний аналіз цих законопроєктів, то ми можемо дійти до висновку, що зазначених мною 7 існуючих і 8 на горизонті мораторій, вони суперечать не лише статті 6 Конвенції захисту прав людини, а вони суперечать і українській Конституції. Я вже мовчу про те, що 22 стаття Конституції України говорить, що права і свободи, визначені в ній, не є вичерпними. Отже, після того, коли громадяни України вичерпують засоби національного судового захисту, вони можуть звернутися до Конституційного суду, і Конституційний суд чисто теоретично може визнати існуючі мораторії неконституційними, що може країну кинути в дуже небезпечний правовий, фінансовий, організаційний хаос. Тому, на мою точку зору, задача уряду і парламенту, не дочікуючись таких рішень Конституційного суду, вирішити такі проблеми самотужки. Дякую за увагу. Часу трошки я у вас забрав. Але я все ж таки хотів би запропонувати до того, як ми перейдемо до заслуховування наших міжнародних експертів, на яких ми покладаємо велику увагу, я думаю, що дуже неправильно було би не дослухатися до тих думок, які є в недержавному секторі. У нас тут є присутня пані Світлана, перепрошую прізвище, Матвієнко, яка підготувала альтернативний звіт щодо стану виконання урядом України рішення Європейського суду з прав людини у справі Бурмич та інші проти України. Я би вас попросив, якщо можна, дуже коротко, до 5 хвилин, позначити основні такі питання, які ви зачепили у цьому звіті, з тим, щоб, рухаючись у напрямку вирішення цієї проблеми, парламент, уряд і громадськість була не в різних човниках, а в одному. Дякую. Прошу. Дуже дякую. Власне, звіт підготовлений експертами лабораторії законодавчих ініціатив. Я від імені організації його представлю. Я думаю, що ми мали зобов'язання зробити цей звіт, так як ми дуже давно працюємо з Радою Європи. Ми аналізували запропоновані, власне, урядом заходи для вирішення цієї проблеми. Так як не було офіційно представлено плану дій по врегулюванню цієї проблеми, відразу хочу зазначити, на чому цей звіт, власне, будувався. Він будувався на результатах діяльності за 2017 рік, також на відповіді шановного уповноваженого, власне, вам, пане Сидорович, інформація, яку надало Міністерство юстиції України уповноваженому Верховної Ради України з прав людини, і, власне, інформацію, отриманою від заявників у справі Бурмич. Зібравши до купи всі ці факти, ми вирішили, що цю проблему можна аналізувати, виходячи з двох позицій. Перше – це, власне, вжиття заходів щодо виконання рішень національних судів, які винесені на користь заявників у справи Бурмич і, власне, виплат компенсацій. І другий пункт – це вжиття заходів щодо, власне, запровадження ефективної системи функціонування національних судів. Я не буду дуже довго йти по цьому звіту, він в кожного є у вас в руках, але для шановних експертів Ради Європи він через кілька днів буде доступний англійською мовою і представлений уповноваженим людям в Комітеті міністрів. Тому ви будете мати його англійською мовою. Що ми
виявили. Власне, відсутність політичної волі блокує процес вирішення цього питання, і тут ми не маємо на меті критикувати Міністерство юстиції. Наша мета, аби всі зацікавлені стейкхолдери правильно зрозуміли, що час піднімати це питання, власне, на дуже високому державному рівні. Якщо говорити про вжиття заходів щодо виконання рішень національних судів, тут я зупинюсь тільки на одному. Дуже багато з цього вже було вами сказано, власне, проблематика. І я би, власне, хотіла запропонувати один з механізмів, який ми виявили з нашими експертами, це, власне, робота з постановою 408. Ми вважаємо, що якщо внести до неї певні зміни, це дозволить почати виконувати певні рішення і дозволить зрозуміти одну просту річ. Нам треба рішення не просто виконувати, а зрозуміти, що треба поміняти саму систему і рамку бачення. Тому що ми можемо до безкінечності намагатися виконати всі ці рішення, але не змінивши систему, ми все одно будемо заходити в колапс. Тому, власне, змінити погляд на цю проблему, це і було нашою основною задачею. І, обмінявшись думками, можливо, чимось допомогти, десь порадити і десь покритикувати шановних колег. Постанова 408 всім відома. Вона може врегульовуватись декількома шляхами. Ми пропонуємо дуже конкретні рішення. Перше, це, наскільки я сьогодні чула, вже пан Ліщина про це говорив, це збір масштабної інформації, власне, з приводу рішень, які підлягають виконанню і стан їхнього виконання наразі. Якщо внести пропоновані нами зміни до постанови 408, це дозволить здійснювати витрати для вжиття заходів так званого загального характеру. Після цього буде можливим здійснити власне розрахунок суми індексації, компенсації за тривале невиконання рішень судів. І четверте, це найголовніше, забезпечити достатні підстави фінансування цих виплат. Власне, на цьому етапі потрібна дуже злагоджена робота парламенту і Верховної Ради України і підняття цього питання не тільки серед такого професійного кола юридичного і там людей, яким цікава робота тільки по Європейському суду з прав людини. І другий пункт, про який я говорила, це вжиття заходів щодо запровадження ефективної системи виконання рішень національних судів. Тут насправді проблема не тільки в приведенні нашого законодавства і проблеми соціальних виплат до нашої Конституції і так далі. Проблема в тому, що парламент вже десятиліттями штампує закони, які тільки, як ви вже буквально сьогодні зазначили, цю ситуацію поглиблює. Гарантії держави щодо виконання судових рішень, наш закон України, який діє, там виключені положення, власне, щодо приведення соціальних виплат до реальних можливостей державного бюджету. І це проблема така політична. Але ми вважаємо, що її можна врегулювати, якщо зараз почати над цим працювати. Тому що, якщо говорити про погашення наявної заборгованості, там про пропоновані міністерством і урядом, наприклад, векселі і так далі, ми вважаємо, що основні недоліки цього механізму, вони полягають в тому, що немає альтернативних механізмів погашення. Суми заборгованості, які там протягом 7 років мають виплачуватись в дуже складній системі і формулі, нам здається, що якщо подумати про момент виконання рішення суду, коли вважати це не моментом повної плати векселя, а моментом хоча б видачі цього векселя, хоча б це би могло вже якимось чином зрушити проблему з місця. Також срок погашеності є дуже довгим, і в цьому, якщо я не помиляюсь, 125 стаття справи, про це відзначала в своїх експертних матеріалах Українська Гельсінська спілка, може в будь-який момент цей термін бути продовжений рішенням уряду. Ну і, звичайно, це відсутність індексації за період моменту винесення рішення і до моменту подачі векселів. Власне, всі ці додатки, повний звіт, наше бачення, проблеми мораторіїв, ви можете прочитати в самому звіті, він доступний на всіх онлайн-ресурсах нашої організації. Незабаром буде, як я вже сказала, доступна англійською мовою. Ми готові працювати зі всіма зацікавленими сторонами, тому що вважаємо, що тема не просто перезріла, а наболіла. І якщо її не піднімати з різних боків
і не стимулювати її вирішення вже зараз, то потім, як ви вже самі зазначили, може трапитись колапс. Проте я би тут хотіла зазначити, що ми прекрасно розуміємо як громадськість, що якщо б уповноважений представив дуже такий конкретний, чіткий план виконання, ну якби бачення цієї проблеми, ми свідомі того, що і коаліція, і парламент, вони б не були дуже раді з цього приводу. Тому тут ми в повному розумінні цієї проблеми і думаємо, що тут треба і проблему піднімати в парламенті, власне, працювати з депутатами, що ви намагаєтесь робити, і пропонувати альтернативне бачення і Міністерству юстиції, і іншим зацікавленим сторонам. Дуже дякую. Дуже дякую вам, пані Світлано. Особливо дякую за дотримання регламенту. Насправді є велика проблема з розумінням того, що робити з судовими рішеннями, тому що імідж судів в Україні є, ну, м'яко кажучи, так, трошки підпсований. І нерідко люди відносяться до цієї проблеми наступним чином, що це рішення мені подобається, я хочу, щоб воно було виконано, а це рішення мені не подобається, я його не буду виконувати. Тут важливо, щоб ми спільною нашою роботою допомагали привносити розуміння, що всі рішення, які набули статусу остаточних, вони безумовно повинні бути виконані, щоб ми дійшли до стану, коли в парламенті не потрібно ухвалювати закони про гарантії виконання судових рішень. А це питання вважалося би таким, що само собою розуміється, не викликало абсолютно жодних дискусій. І з тим, щоб ми аврально не вирішували ті питання, які вже є, а нормально рухалися в звиклому режимі, і судова влада, виносячи свої судові рішення, розуміло, що вони повинні бути також такими, що можуть бути насправді реально виконані. Зараз я би хотів, щоб ми змогли дізнатися про досвід держав-членів Ради Європи щодо забезпечення повного та своєчасного виконання рішень національних судів, ухвалених проти держави. І я запрошую до слова Меттью Шардон, магістрат та генеральний секретар Міжнародного Союзу магістратів, міжнародний експерт Ради Європи з питань виконання судових рішень. Прошу. Дуже вам дякую. Мені надзвичайно приємно бути тут, в Києві. І я розумію, який тиск накладається і на мене, і на інших експертів допомогти вирішити ті проблеми, які вже накопичуються протягом більше 10 років. Передусім хочу сказати, що буду виступати коротко, буду намагатися говорити якомога коротше. І перед тим, як почну презентацію, декілька загальних слів щодо Міжнародного союзу судових виконавців, щоб ви зрозуміли, що ми за організація, чим ми займаємося. Це міжнародна організація, яка представляє судових виконавців всього світу, професійна організація. У нас 92 члена, 92 країни членами нашої організації. Наша організація була створена в 1952 році, отже, ми дуже тісно співпрацюємо з іншими важливими міжнародними інституціями і організаціями, які займаються питаннями правосуддя, і з Централом, і з Міжнародним банком, і з Міжнародною валютною організацією, з Радою Європи, безперечно, і з інституцією приватного права, і з інституціями Європейського Союзу, Європейською комісією за ефективність правосуддя і, безперечно, з Європейським Союзом. Зараз 38 країн нашої організації і 47 членів Ради Європи. Отже, дуже солідне представлення країн-членів Ради Європи в нашій професійній організації. Ми тісно співпрацюємо з Радою Європи
з 91-го року, отже, ми приймали участь в багатьох місіях, організованих Радою Європи до країн-членів. Ми також є постійним спостерігачем Європейської організації суддів. Як постійний спостерігач ми приймаємо участь в різних заходах і в прийнятті і обговоренні важливих документів щодо впровадження судових рішень. Зокрема, 17-та рекомендація від вересня 2003 року щодо виконання судових рішень, також настанови цієї організації від грудня 2009 року щодо виконання судових рішень і нещодавній документ, путівник по рекомендаціям Європейської організації суддів вже від минулого 2017 року. Коли нас запрошують до участі в місіях, коли говориться питання впровадження рішень проти конкретної країни, я країні, члени нашої організації, направляю такий опитувальник. Отже, ми отримуємо відповіді принаймні від 23 країн членів Ради Європи, які є членами нашої організації. Ну, якби там не вся інформація, ну, принаймні, достатньо для того, щоб зрозуміти, яка ситуація в Європі. Одна важлива річ, що та інформація направляється нам не тільки від держави, від Міністерства юстиції, а від судових виконавців, таких як я. Отже, це дійсно та інформація, яка є реальною, можливо, є там якісь невідповідності, можливо, щось офіційної статистики не зійдеться, то я наперед вибачаюсь, але принаймні ми отримуємо від них інформацію, як працює ця система. Насправді є дві системи. Одна, перша система, неможливо впровадити рішення, прийнято судом проти держави, прийнято рішення проти держави, проти державної компанії, але рішення виконати неможливо. Безперечно, є певні засоби, як що робити, для того, щоб кредитор отримав свої гроші, свою компенсацію. Я до цього питання повернуся за хвилину. In these countries, enforcement is possible against the states, which is the case in Ukraine. And of course, there are many possibilities and there are many exceptions on these enforcement, on this possibility of enforcing court decision, and we will come back to it in a moment. First of all, out of the 23 countries that are... По-перше, з 23 країн, які відповіли на запитальник, неможливе виконання в Бельгії, Болгарії, Данії, Англія і Уельс і Шотландія. Це окремо ми їх перелічуємо, тому що в них різні системи, хоча і одна країна, так? Крім того, тут є і Франція, і Польща. Так от, в цій системі виконання рішення неможливе. Значить, а що ж можна зробити, щоб країна виконала шосту статтю Європейської конвенції? Ну, наприклад, в Бельгії не розповсюджується дія закону на такі структури, наприклад, як от в всіх країнах, де неможливо виконати, у вас є система, в якій, ну, така процедурна система, в якій врешті-решт, після того, як ви звернулися до держави за компенсацію, а держава не заплатила, тоді є держава, коли ви напряму можете отримати компенсацію із бюджету. Ось що треба пам'ятати.
Ну, наприклад, в Болгарії можна виконати, але тільки проти, ось Болгарія, тільки проти муніципалітетів, наприклад, і приватну власність, але не щодо державної власності. Є країни такі, як Данія, Франція і Польща, де держава зазвичай виконує рішення, але якщо цього не відбувається, тоді компенсація виплачується безпосередньо з бюджету. Ось як це працює. Другий тип системи – це система, де виконання такого рішення можливе. Це 16 країн з тих, які ми опитували. Це Албанія, Вірменія, Чехія, Естонія, Фінляндія, Німеччина, Греція, Угорщина, Італія, Латвія, Литва, Нідерланди, Португалія, Румунія, Іспанія і Швеція. Однак є багато винятків, що стосується виконання таких рішень. І зараз ми трошки зупинимося на нюансах кожної країни. Ну, не кожної, багатьох країн. Наприклад, Албанія, там виконання можливо тільки по кредитах третіх сторін, а яких немає в казначействі, наприклад. Далі, Естонія. Зазвичай держава платить, але якщо не платить, то тоді можна продавати майно. Але є багато винятків тут. Далі, що ще цікаво, в цих країнах, наприклад, якщо естонський виконавець хоче продати якесь майно, скоріше за все, вони цього не будуть робити. Скоріше за все, вони відправлять попередження, документи до властей, оскільки вони знають, що все одно їм заплатять. Вони будуть писати і писати і писати, доки вони не отримують оплату. Далі, Вірменія, Фінляндія, Латвія, Іспанія і Швеція. По суті, у них не існує випадків виконання. Ну, мається на увазі, до виконавців справа не доходить, тому що держава виплачує. Далі, в Німеччині, в Нідерландах не можна заарештовувати активи, які важливі для держави, але держава, знову ж таки, зазвичай виплачує компенсацію. Далі, Греція. Колеги кажуть, що державні органи платять тільки тоді, коли рішення судове є остаточним, але часто вони розтягуються, тому що багато там різних інстанцій і таке інше. Далі, Італія, Литва, знову ж таки, зазвичай держава виконує свої обов'язки, і в такому випадку, якщо не виконує, то тоді виконання можливо тільки на нерухомість. Далі, Португалія, виконання можливе, але багато різних обмежень. Далі, в Румунію можна виконувати рішення тільки, коли сплив строк 6 місяців. Ось така ситуація загальна. Ми говорили про судових виконавців, про державний сектор, про приватний. І отут питання, яке постає, чи було б добре дозволити приватним виконавцям виконувати рішення суду проти держави. Наразі це неможливо, наскільки я розумію, в Україні. Тільки державні виконавці можуть виконувати рішення проти держави. Так от, така ситуація також складається в таких країнах. Просто, щоб показати вам, що той факт, що у вас є приватна система виконання,
не означає, якою є ситуація із виконанням рішень проти держав. Наприклад, в цих державах неможливе виконання, це Данія, там у них державна система виконання тільки. Друга група, де виконання рішень проти держав можливе, ви бачите, з 16 країн тільки 5 державна система. Тобто в більшості випадків, там, де можна виконувати рішення проти держави, це обов'язок місцевого виконавця, чи то приватного, чи то державного, не має значення. Це за місцем проживання. Дякую. Дуже дякую за, насправді, я вважаю, корисну інформацію, яку ми отримали. Я от єдине, що хотів би поділитися своїми рефлексіями, коли ми готували реформу виконавчого провадження у 2015 році, коли ми спочатку поїхали в Болгарію подивитися, як в них працює змішана форма виконання судових рішень, це я говорю в першу чергу для українців тут присутніх. І ми питаємося, а як ви виконуєте рішення судів проти органів державної влади? Вони кажуть, ми їх не виконуємо, вони виконують самі. Тобто це було так не зовсім звикло почути. І другий принциповий момент, чим відрізняється українська змішана система виконання судових рішень, для прикладу, від болгарської. В Болгарії рішення проти державних підприємств не мають права виконувати державні виконавці. Виконують лише приватні виконавці для того, щоб не було конфлікту інтересів. Але в наших умовах, на превеликий жаль, був дуже високий рівень популізму. Був великий ризик, що навіть той найконсервативніший варіант не буде прийнятий, тому прийшлося піти на ряд уступок. Пам'ятаю, як у Литві, коли ми спілкувалися в Міністерстві юстиції з міністром юстиції, його заступником, нам розказували прецедент, як Литва теж попробувала порізати зарплати суддям. Конституційний суд не погодився з такою позицією, і приватний виконавець, тому що в них лише приватні виконавці, стягнув кошти з Міністерства юстиції. Перекласти це, спробувати, вірніше, перекласти на українську реальність, поки що, на жаль, не дуже просто, щоб приватний виконавець прийшов і арештував рахунки Міністерства юстиції і стягнув. Це ж не вина була міністра, тобто це інституція мала відповідати. Але, власне, та інформація, яку нам надав Метью Шардон, вона нам є дуже корисна, очевидно, для того, щоб ми розуміли, які є тренди розвитку реформи існування і системи виконавчого провадження. Я скажу, що я особисто є великим адептом французької системи, вона мені дуже імпонує. Я маю надію, що Україна зможе багато скористатися з французького досвіду, особливо, для прикладу, коли ми говоримо про систему винагороди за проведення виконавчих дій, яка у Франції є доволі такою великою, але і складною з одного боку, але з іншого боку вона забезпечує більшу справедливість. Я, на превеликий жаль, змушений констатувати, що ми вже на 10 хвилин вибилися з нашого регламенту, оскільки у 16:30 ми би мали розпочати з підсумків, але я дозволю собі на правах модератора запропонувати вкрасти ще 10 хвилин часу для висвітлення думок, якщо хтось має, але я дуже прошу, дуже коротко, в межах 2 хвилин, щоб ми змогли фіналізувати, тому що після нашого круглого столу в нас ще окремо є заплановано спілкування з експертами. Чи є з присутніх бажаючих задати, сказати, але коли говорите, прошу представлятися для того, щоб всі бачили, чули і для стенограми. Прошу. Дякую. Руслан Роженко, міжнародна дипломатична місія народної дипломатії. У мене є питання до Ради Європи, до його представника. Ми почули справу, там, де інформацію по справі, де 12 тисяч
справ об'єднали в одне провадження і направили на виконання рішенням суду. Мені дуже прикро чути те, що цим людям, які звернулися, не стягнута справедлива сатисфакція, а це питання винесене на розгляд українського уряду. Повірте мені, мало того, що це рішення буде, Бог знає, скільки виконувалося, і ті заяви, які пролежали по 10 років, не знайшли своє вирішення, і вони не знайдуть своє вирішення за цей період, поки вони будуть виконуватися на Україні. Це перше. Ми маємо ряд негативних прецедентів по судовому корпусу в Україні. Справа Волкова проти України, прецедентне рішення, ми знаємо, яка резолютивна частина. 17 суддів, це Куліков проти України, недавно, рік тому воно винесено. З держави стягнуто збитки в районі 150 тисяч євро, загальна сума. Вони не відшкодовані, тобто заходи ні загального, ні індивідуального характеру урядом не відшкодовуються. Тобто наші представники уряду ходять по Європі з протягнутою рукою, дайте, подайте нам кредити. В той же час є винні особи, якщо немає кримінального провадження, але є цивільна відповідальність осіб, які призвели до цих рішень. Але ці особи навіть не встановлюються, на жаль. От я по цій справі знаю, по Куликову проти України, декілька разів порушувалась кримінальна справа відносно голови Вищої ради правосуддя, його заступника, вона закривається, судді звертаються до суду, оскаржується рішення, і це до безкінечності. Тепер стосовно питань, які пов'язані в частині компенсаційного характеру. Є багато держав, які передбачають компенсаційний характер вже на рівні національного законодавства, і коли мова йде про нерозумні сроки розгляду справи в судах, тобто держава пропонує вирішення цього питання, не чекаючи звернення до суду і не чекаючи, коли ця справа піде до Європейського суду, оскільки це мова йде про імідж, про бренд держави, і нікому це не вигідно, бо хто буде мати з державою, яка не поважає право і закон. Тепер щодо тих питань, які виникають з безпосереднім виконанням рішенням суду, де є держава. Правильно було сказано Рухваном Миколаївичем, що не можна так огульно, ну, я таке слово використаю, проти держави виконувати рішення судів, коли мова йде про державний орган і його функціонування, оскільки мова дійсно йде про закупку матеріалів, що може призупинити його функціонування взагалі. Але з іншого боку є чинне законодавство, яке передбачає виконання цих судів, тобто рішення суду. Я дуже не погоджуюсь з тою нормативною базою, яка, наприклад, недавно була введена стосовно сплати аліментів і таке інше. Ну, давайте подумаємо. Ми бачимо в телевізорі, приходить державний виконавець, який забирає житло, яке є єдиним, забирає земельну ділянку, яка є джерелом доходу. Як це можна зрозуміти? Ось такі питання. Тому в моєму розумінні, оце от рішення, там, де 12, воно є дискримінаційне для українського народу. Я думаю, що насправді те питання, яке ви задали, воно є більше до українського уряду і до українського парламенту, аніж до наших шановних гостей з Ради Європи. Тому що, власне кажучи, і мета нашого заходу полягає в тому, щоб з одної сторони обмінятися думками, обмінятися інформацією між представниками Ради Європи і українською стороною, але з іншого боку підняти дану проблему на такий рівень, який привнесе усвідомленість і розуміння. В кінцевому результаті все, що від нас вимагає Рада Європи, як від української держави, це забезпечити сенс існування судової влади. Те, про що ми говоримо. Тому що всі оці от речі, про які ви зараз от говорили, в той чи інший спосіб, під тою чи іншою призмою, зводиться до наступного. Є судове рішення, а чого ж вони не виконуються, чому люди мають страдати. І це є те, що називається захід загального характеру. Питання справедливої сатисфакції, воно, я можу сказати, як голова підкомітету, який знаходиться в постійному комунікаті з Радою Європи, воно не википало з уваги. Але питання справедливої сатисфакції не може бути метою проведення усіх дій. Метою основною це є забезпечення відновлення порушеного права. Це є забезпечення виконання цього остаточного рішення. І це те, що каже нам Рада Європи. Виконайте цей захід загального характеру. Створіть умови, щоб українці не йшли до Страсбургу. Не повинні українці йти до Страсбургу. Європейський суд з прав людини – це не четверта інстанція судової системи України.
Судова система України закінчується на рівні Верховного суду. І коли справа отримала своє кінцеве вирішення, воно повинно бути просто виконано і все. На жаль, на превеликий жаль, давайте будемо чесними до кінця. Розуміння того, що рішення судів, чи вони подобаються, чи вони не подобаються, те, що їх потрібно виконувати, цього розуміння бракує як у владних коридорах, так і в суспільстві. Якщо ми візьмемо, подивимося стандарти Ради Європи щодо відносин з судовою владою, виконавчої влади, законодавчої влади, вони передбачають, вони не можуть в будь-якому випадку за умови навіть наявності критики дозволяти висловлювати собі незгоду з рішенням, яке набуло статусу остаточного. І це є те питання тої правової культури, яку нам потрібно привносити у суспільство. Тому що насправді я пам'ятаю дуже давно, коли я ще був тільки початковим адвокатом, в одного голови суду на стіні висіла табличка ще з латини, де було написано: він, суддя, не вправі піддавати сумніву рішення, яке набуло законної сили. І коли ми навчимося толерувати ці рішення, ми навчимося і розуміти то, що їх потрібно виконувати. Питання якості судового корпусу – це не питання нашого круглого столу. Ми можемо про це говорити довго. Але я би хотів, щоб ми були всі разом свідомі того, що всі заходи, які ми будемо діяти, робити, вони повинні бути направлені на досягнення того, щоб не потрібно було приймати закони про закони, про закони про виконання, а рішення просто виконувалося. Я, плавно підходячи до фіналу, хочу сказати, перед тим, як передати слово пану Крістасу, я хочу сказати, що відверто у моєму розумінні стан виконання судових рішень в нас в Україні нагадує мені такого хворого, який знаходиться у реанімації. Ну, тобто він ще не вмер, він, в принципі, ще подає ознаки життя, але такі дуже-дуже-дуже слабкі. Ми тут зараз знаходимося в стадії такого от консиліуму, але дуже важливо, тому що медичні асоціації, вони насправді дуже часто мають багато паралелей з юриспруденцією. Для того, щоб ми прийняли правильні рішення, для того, щоб ми знайшли правильний шлях до вирішення цих проблем, нам потрібно констатувати усі і об'єктивні, і суб'єктивні передумови. Тому що, для прикладу, ті проблеми, які я сьогодні називав про мораторії, це лише одна з багатьох частин. І якщо би я спробував назвати у своїй доповіді усі передумови, то, напевно, що ніхто інший у цьому круглому столі виступити би не зміг. Та й то нам прийшлося би сидіти з самого ранку до самого вечора. Тому оцей системний аналіз, він безумовно, що є важливим. Пане Крістас, ви почули різні думки від різних сторін. Громадськість так само висловила свою думку. Скажіть, ви як генеральний директор відповідного підрозділу Ради Європи бачите нашу подальшу роботу з тим, щоб ми від наших дискусій перейшли до конкретного роудмепу? Дуже дякую. Інакше кажучи, якщо продовжувати медичну аналогію, ви просите ліки. Ну, я не думаю, що ми готові вже приймати якісь ліки. Ну, по-перше, я хочу сказати, що це добра дискусія. Ми чули багато думок, які були висловлені, багато планів висловлено. Більшість з них, я бачу, такі комплексні, і вони не протирічать один одному. І це приємно чути, це надихає, дає надію. Тепер, повертаючись до завдання, дійсно, ситуація критична, немає сумніву, і пацієнт дійсно перебуває в серйозному стані, і ризики високі, я згоден. Діагноз, який ви просите, ще
не остаточно не затверджений. Так? У нас складна ситуація така, що, ну, точніше, почасти це пов'язано з тим, що проблема стара, застаріла. І тут є розмаїття причин, чому воно так сталося, чому рішення не виконується. Є низка причин, чому воно так сталося. І тут є багато хронічних, скажімо так, негараздів, і воно все ускладнює ситуацію. Тому мені здається, що є потреба комплексної реакції на ситуацію із залученням уряду, зокрема Міністерства фінансів і юстиції, в першу чергу, звичайно, ну і Верховної Ради. І я думаю, що цей круглий стіл і наше обговорення, і консультації, які ми провели сьогодні, які будемо проводити далі, є надзвичайно важливими. Нам необхідно ретельно вивчити ситуацію, і я повністю погоджуюсь з вашою оцінкою стосовно глибини ситуації. Треба оцінити глибину боргів, особливо це стосується державних компаній, яка частка, як воно все виникло. Багато говорили про соціальні борги, і навіть якщо це стосується великої кількості людей, мабуть, це не найбільша частина боргу щодо обсягу. Хоча, може, і так, я не знаю. Але треба подивитися, яка частина комерційного боргу, яка соціального. Тобто це треба вивчити. Далі, якщо дивитися на перешкоди, які вони? Технічні, юридичні, політичні чи фінансові або так звані бюджетні. У нас навіть в Раді Європи нині є бюджетні проблеми. Далі, які є засоби судового, точніше, які є варіанти вирішення проблеми, так? Які є шляхи, на які люди можуть покладатися. І якщо немає таких, то що можна зробити, щоб прискорити процес погашення боргів і виконання рішень для того, щоб компенсувати і наздогнати, скажімо так, графік виплат. Далі, наскільки я бачу, є потреба розділяти історичні борги, які накопичувалися ще з 2004 року. Але борг, який був накопичений, і той, який сьогодні накопичується, ну, сучасний, так би мовити, можливо, шляхи вирішення цих двох проблем можуть бути різними. Можливо, ефективніше було б їх вирішувати в різний спосіб. Але це вимагає обговорення і аналізу. Далі, перевірка вимог і, ну, позовів важливий, тобто треба при цьому планувати кошти і, можливо, подивитися, чи певний обов'язок міг би змінений, скажімо, із активів на фінансову компенсацію чи навпаки. І я думаю, я чув, що Верховна Рада вже розглядає подібні варіанти, гнучкість. Я не думаю, що ми можемо говорити зараз про відповідальність.
Ну от тут ставився, піднімалося питання, чи необхідно кожного разу, коли є порушення прав людини, чи є сенс шукати винних окремих осіб? Наше завдання все ж таки забезпечити захист прав людини в цілому в державі. Хоча якщо є дійсно серйозні затримки з виконанням, то тоді можна говорити про, скажімо, зловживання службовим становищем і таке інше, і тоді може бути і кримінальні справи, звичайно. Отже, я, підсумовуючи, хочу сказати, що мені здається, сьогоднішній захід був дуже важливим, і для нас було цікаво і корисно познайомитися із ситуацією детальніше, тому що в червні буде засідання Комітету міністрів, і нам треба буде мати що сказати, що відбувається в Україні, які робляться спроби вирішити проблему, і те, що ми ту інформацію, яку ми набирали, назбирали сьогодні, це важливо, тому що нам буде чим поділитися із міністром. Ще раз дякую за те, що зібралися і поділилися вашими думками. Дякую. Дякую дуже, пане Крісос. Дякую всім учасникам, дякую за думки. Я хочу сказати, що це точно не останній захід. Минулого року ми провели вперше в парламенті комітетські слухання. Це лише другий захід в українському парламенті за 21 рік ратифікації Конвенції захисту прав людини. Коли от в нас в парламенті говорять про необхідність його реформування, то я можу сказати, що якраз, от, напевно, приклад роботи з проблемою виконання рішень Європейського суду з прав людини є прикладом, як парламент, не чекаючи змін там, в регламенті Верховної Ради чи законах, бере ініціативу в свої руки в рамках окремого комітету, створює підкомітет, починає працювати. Ще раз скажу заступнику міністра, уповноваженого на виконання, за негативну роботу будемо критикувати, те, що будемо контролювати, але наш підкомітет і наш комітет в цілому завжди буде першим у допомозі по реалізації тих заходів, які необхідно забезпечити на рівні парламенту. І більше того, я вважаю, що, власне, якраз наша співпраця парламенту, Кабміну в особі Міністерства юстиції і, відповідно, Департаменту Ради Європи, лише отакий триумвірат хороший і правильний може нам принести той результат, коли українці будуть турбуватися іншими питаннями, а не виконанням рішень національних судів. Ще раз всім дуже дякую. До побачення і до наступних зустрічей.